Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Сі Цитрус. Сьогодні у нас 6 листопада 2022 року, і у нас вже прям реальна холодна справжня осінь, яка, я думаю, через тиждень вже перейде до початку зими. Тому що прогнозують, що з наступного тижня на Сумщині буде у нас мінусова температура і вдень, і вночі. Власне, я вже морально і фізично готуюся до опалювального сезону, хоча в цьому році, я думаю, це буде такий важкий опалювальний сезон через постійні бомбардування Росії нашої критичної енергетичної інфраструктури. Але нічого, прорвемося, будемо якось викручуватися і все в нас буде добре. Сьогодні я хочу розповісти вам про фейхоа, про таку чудову, непримхливу, цікаву і дуже корисну рослину. Плоди цієї рослини мають дуже багато клітчатки, вітаміну В, а також йоду, які так необхідно для нашого організму. Тому я всім рекомендую, у кого є можливість, купляйте ці плоди, смакуйте їх і набирайтеся вітамінів на зиму. Багато років я паралельно з цитрусами завжди вирощував якісь екзотичні рослини. Але перші роки я завжди оминав фейхоа через те, що постійно купуючи на ринку плоди, на ринку, в магазинах, плоди були несмачні, але вони мені не подобалися. І я якось думаю, ну, навіщо воно мені потрібно? В принципі, буде потреба, піду, куплю, з'їм і так далі. Але одного разу позвонив мені знайомий і каже, а от ти вирощуєш фейхоа? Я кажу, та ні. А він, ну, я вже вирощую багато років, воно надзвичайно смачне. І він мені прислав декілька домашніх плодів фейхоа. Після того, як ми їх посмакували, ми зрозуміли, що просто ми ніколи не бачили справжнього смачного фейхоа. Воно було дуже смачне, дуже ароматне. Ну, коротше, нас воно вразило. Після того я посіяв, звичайно ж, насіння. У мене з'явилися перші сіянці. І, звичайно, потім я почав вже прочитувати про цю рослинну інформацію і зрозумів, що є там сорти, які потребують запилення, самоплодні, частково самоплодні. І я почав шукати черенки цієї рослини вже, ну, більш-менш самоплодної, тому що на той момент ще не було теплиці, і я просто не мав можливості вирощувати дуже багато рослин. Потім я дістав перший черенок самоплодного фейхоа, нащепив і так далі. Перше, що хочеться зазначити, це умови вирощування. Фейхоа є універсальною рослиною. Вона може рости як в квартирі на підвіконні, так і в приватному будинку, на лоджії, на балконі, в теплиці, в зимовому садку і так далі. Вона, ну, якщо візьмемо конкретно кімнатні умови, то в кімнатних умовах вона буде добре рости, не мати якоїсь чіткого цього періоду покою. Тобто весною, коли буде збільшуватися тривалість дня, почне і фейхоа прокидатися, почне викидати бутони, процвіте, зав'яже плоди і все буде чудово. Воно буде рости собі помірно і все буде добре. Тому в будинку вирощувати фейхоа взагалі немає ніякої проблеми. Якщо ж брати вирощування фейхоа у теплиці, то тут також можна зазначити такі моменти, що рослина дуже добре переносить як високі температури, так і досить низькі. Ще в цьому році, виходить, у нас через приморозки, коли промерзла теплиця до 0 градусів, все одно фейхоа майже не постраждало. Воно скинуло там пару листя. Потім, коли вже почалась справжня весна, літо, воно гарно відросло і, в принципі, гарно себе почувало. В теплиці у мене температури бувають влітку і 37 градусів, і 40 градусів в теплиці. Тобто і фейхоа себе почувало добре. Єдине, що воно зовсім не любить пересушок. І тут плавно ми переходимо до отримання рослин в нашу колекцію, а саме розмноження. Фейхоа розмножується трьома способами, і найпопулярніший, найдоступніший, найрозповсюдженіший спосіб – це, звичайно, вирощування фейхоа з насіння. Ми отримали плід, посмакували його, посадили насіння, у нас виросли сіянці. За загально відомою інформацією, сіянці починають плодоносити на 5-6 рік, але є, звичайно, виключення, і бувають такі моменти, якщо у вас дуже гарні умови, якщо у вас, наприклад, є дуже великий об'єм горщика, в якому може вирощуватися фейхоа,
то рослина може зацвісти на третій, на четвертий рік. Приклади реальні цього є, але все одно при такому способі розмноження є декілька підводних каменів. Перше, це те, що ми не будемо знати, які будуть розміром плоди. Тому що якщо ви навіть посієте насіння з великого плоду, може вирости абсолютно різні сіянці, які будуть мати в майбутньому абсолютно різні за розміром плоди. Тобто, для когось це якийсь важливий фактор, для когось неважливий. Тут кожному вирішувати самому собі. Другий момент – це те, що ми не будемо знати, скільки рослин потрібно нам для запилення. Тому що фейхоа може бути як частково самоплодним, так і самоплодним, так і лише прихресно запилюваним. Тобто треба буде мати зовсім два різних, можна сказати, сортотипи для того, щоб їх перезапилювати. Тому, власне, тут треба на це все звертати увагу і вирішувати, чи маєте ви час, простір для вирощування декількох рослин з різних плодів, для того, щоб в майбутньому отримувати з них вже врожай. І, в принципі, для того, щоб зрозуміти, який врожай саме виросте з тієї чи іншої рослини, для того, щоб можна було в майбутньому відбракувати, наприклад, дрібноплідні сорти або які взагалі нічого не зав'язують. Другий, не менш поширений спосіб розмноження фейхоа, звичайно, це є черенкування. Черенкування способом і в повітряних відводах, і звичайним способом у воді або у ґрунті, кому як зручніше, хто як краще вміє. Нарізаються черенки приблизно від 2 до 4 бруньок, приблизно 5-7 см, ставляться у воду або у ґрунт, кому як знову ж таки як зручніше. І за загальними принципами вкорінення вони вкорінюються. Єдине, що цей процес може займати досить багато часу. В мене цей процес зайняв приблизно 2 місяці від початку вкорінення до висадки вже у ґрунт. І відсоток вкорінення у мене на той момент склав приблизно 40%. Тому я особливо не розмножую фейхоа саме вкоріненням. Не так багато вже є і живців для цього способу. Це якщо у вас, наприклад, велика рослина вже, і ви її обрізаєте, то можна поставити, там не замислюючись над тим, що у вас там 3 черенка або 30 черенків, щось вкоріниться і добре, у вас розмножена рослина. Повітряні відводки будуть в цьому плані більш надійними, тому що гілка залишається на дереві, і в процесі вкорінення вона не пропаде, і в майбутньому у вас з'явиться рослина, яка точно повторює всі характеристики маточної рослини. Єдине, що так само, це займе досить якийсь довгий час. У мене в цьому році з'явилася рослина фейхоа самоплодного або частково самоплодного. Це сорту Нікітський. Він якраз таки, зараз я вам покажу, якраз таки отриманий методом повітряної відводки. Цікаво, чому б ні? Разом з ним до мене потрапив і один стиглий плід фейхоа домашній. В кінці відео його спробуємо. Такий от спосіб. Можна розмножувати фейхоа і черенкуванням, якщо ж, знову ж таки, у вас досить багато матеріалу для цього. І третій спосіб розмноження, про який я хочу вам розповісти, це, звичайно, щеплення. Щепиться фейхоа найчастіше методом розщеп. Це і найпростіший спосіб щеплення, і найефективніший саме з цією рослиною. Тому що насправді у фейхоа досить специфічна і кора, і деревина. При щепленні вона досить швидко висихає, тому щеплення треба проводити максимально швидко, і тоді буде позитивний результат. Я робив перші щеплення ще приблизно роки 3 чи 4 тому. Це перший був мій успішний результат, коли у мене там прижилось пару щеплень. Але на той момент у мене були дуже-дуже слабкі підчепи, дуже слабкі сіянці. Я хочу зробити дуже великий наголос на тому, що сіянці обирайте максимально потужні. Максимально потужні сіянці обирайте як для розмноження з насіння, так і для щеплення. Тому що тоді ви будете мати потужну, по-перше, рослину, яка скоріше заплодоносить, якщо це з насіння. А по-друге, це буде гарна підчепа, яка швидко дасть ріст, таку хвилю росту для вашого прищепленого черенка.
Тому що, знову ж таки, повторюся, у мене на момент перших моїх щеплень були дуже слабкі сіянці. І я, чесно кажучи, трошки також засмучувався через результат, через те, що не все приживається, не все виходить, хоча начебто роблю все ідеально. Ну, от була загвоздка саме у слабких сіянцях. Зараз я для щеплень використовую лише такі от досить товсті, приблизно 4-5 мм сіянці фейхоа. На них можна нащепити як товстіші черенки, так тонкіші, так і по розміру. Це взагалі немає ніякої проблеми. Тут є великий плюс в тому, що рослина вже була досить велика, досить потужна. При втраті основної частини крони вона швидко зростеться і потім піде приріст. Тому зараз я вам покажу вже свою щеплену рослину, місце щеплення. Власне, я покажу сіянці, на які я буду щепити, і зроблю декілька щеплень в розщеп на фейхоа, і потім принесу їх вже у гроубокс. Тому почнемо. Ще хочеться додати окремо про ці два останні способи, про вкорінення та щеплення, те, що їх краще проводити з кінця весни до середини літа, для того, щоб у вас ще був час отримати той чи інший приріст на вже прищепленому або вкоріненому саджанці. Тому що, виходячи в осінь, в зиму, отримати це вже буде набагато складніше. По-перше, і набагато нижчі температури, тобто і сам процес корінення може не відбутися взагалі, і процес зростання може відбутися з великими проблемами. Тому якщо ви зараз будете вкорінювати фейхоа або будете щепити, будь ласка, ставте їх у тепле приміщення і максимально освітлене. Я для щеплень, що для вкорінень, спочатку осені і до кінця весни використовую лише GrowBox, де є стабільна температура, де є стабільне освітлення. Тому я і можу робити якісь висновки про успіх тих чи інших щеплень, власне, на власному досвіді. І статистика, яку я приводжу, тобто там 40% вкорінилося або там 30% прищепилося, це все у, можна сказати, ідеальних умовах гроубоксу. А не просто там десь на підвіконні, в темному куті, прищепили, поставили у ґрунт, воно там стоїть, пропало, не вийшло. От ні, коли я розповідаю про той чи інший експеримент, ту чи іншу дію про вкорінення чи щеплення, я завжди маю на увазі гарні умови для цього процесу. Отже, дивіться, друзі, от саме місце щеплення, воно вже дуже-дуже добре заросло, все-таки пройшло вже 3 роки, рослина почала цвісти на 2-й рік, я там і в Інстаграмі, і в Фейсбуці викладав раніше фото. В цьому році були і зав'язі на цій рослині, але через високі температури, на жаль, вже в розмірі грецького горіху воно скинуло плоди, тобто от плід тут висів, вже також опадають потрошку. Фейхоа не треба пересушувати. Під час дозрівання плодів обов'язково правильно і ретельно перевіряйте, ну, чи полита рослина, чи ні, тому що пересушка дуже критично впливає саме на дозрівання і взагалі на наявність плодів. Така от гілка виросла додатково трошки вище місця щеплення. В цьому році буде 2-й ствол. Я його залишу. Будемо з нього також щось формувати. Така от рослина вже 3-річна. Я її підрізав трошки. Також, звичайно, фейхоа, як і всі цитруси і інші рослини, трошки лисіє всередині. В майбутньому весною воно може прокинути тут, ну і в інших будь-яких місцях бруньки, і піде у ріст. Поряд з ним рослина, яку я раніше показав, це повітряна відводка нікітського фейхоа з плодом. От, власне, такі 2 культурні рослини зараз стоять у мене в теплиці. І, власне, сіянці, на які я зараз буду робити щеплення. Зверніть увагу на їхню товщину. Це вже досить такі гарні сіянці, досить дорослі. Тут можна буде зробити 2 щеплення, можна навіть різними сортами. Тут я вже зроблю по одному щепленню. А також у мене є отакий великий сіянець, приблизно 3, а може навіть і 4 років. З 4 різними по потужності гілками. І нащепити, якщо я рівнозначно нащеплю на кожну з них по
по черенку, то в результаті я можу отримати нерівномірно ростучу крону. Але все одно для більшої, так сказати, для більшого результату отримання, для більшого відсотку успіху, можливо, я так і зроблю. Я зроблю щеплення одного сорту на всі 4 гілки. І на тій гілці, на якій щеплення вдасться, я ту і залишу, а всю іншу крону я, можливо, і приберу. В принципі, сформувати фейхуа не критично, навіть якщо піде кособока гілка, в будь-якому разі десь прокинеться по стовбуру ще одна, і можна буде вже з цієї гілки перещепити на нову і вирівняти цю крону. Тому зараз почнемо вже саме щепити. Друзі, таким чином я за кадром дощепив всі інші цитруси, на жаль, я знімаю сам без оператора, тому дуже це важко, дуже незручно було. Таким чином я вам покажу проміжковий результат і, звичайно ж, потім в майбутньому покажу вже кінцевий результат саме успішних щеплень. Таким чином виглядає два сіянці одного сорту щеплення. І два сіянці іншого. Тобто тут V-образний, два щеплення було зроблено. І велика підщепа. На неї було зроблено три щеплення, бодай одне, да приживеться. В наступному році, я думаю, поекспериментую все-таки брунькою. І ще нащеплю декілька щеплень брунькою. Але це вже коли піде активно у ріст саме фейхоа, сама підщепа. Отже, друзі, тому я хочу підвести короткі підсумки. Перше, це те, що ця рослина просто універсальна і може рости абсолютно в будь-яких умовах. Буде теплиця, квартира або приватний будинок. Тому заводьте її і не переживайте, вона у вас буде рости. Друге, це те, що її можна розмножити багатьма способами. І кожен із них принесе свій результат, будь-то з насіння, з черенка або зі щеплення. Кожен надасть свій результат через деякий проміжок часу. І третє, це те, що ця рослина надзвичайно корисна. Тому я всім рекомендую при можливості придбати хоча б декілька плодів та посмакувати. А якщо буде можливість, придбати максимально стиглі або домашні плоди. Ну, а мені час надівати зіп-пакети і нести це все у гроубокс. До зустрічі!